Ілона, розкажіть, будь ласка, що вас надихнуло на створення «Ловців снів» і як обирати, щоб він був дійсно правильний, працював так, як потрібно? Ну, всі натхнення йдуть з дитинства. От в дитинстві я дуже любила читати про індіанців, дивитися фільми і грати сама, бігати з коплями, з луками і так далі. От, спочатку я робила, коли вже доросла стала, робила прикраси з пір'я, ну, сережки, а потім в мене пір'я стало так багато, що можна вже почати. Тобто спочатку я робила ловці снів в вигляді сережок, а вже потім я прочитала про них більше, зацікавилася саме, що, ну, як вони працюють, і стала, ризикнула і стала робити ловці снів іменно як талісмани і як декори. Різниця в тому, що талісмани мають працюючи ловці снів, це ловці з відкритим центром, з відкритим отвором. Ну, вважають, що погані сновидіння запутуються в повитині, а хороші мають прилетати через центр до людини. Хороші сни мають потрапляти все-таки до людини, яка спить. Ось. А якщо центр закритий, то це більше декор, а не розуміється. Ну, крім того, звичайно ж, хто вірить в силу, в це сні. Там ще має людина, ну, насправді людина має сама його. Ми так мимо пройшли, тобто ми там... Але не всі зрозуміли, що є для цього час натхнення і вміння. Тому, щоб він працював саме для тієї людини, яка хоче, придбає для себе, їй краще прикріпити до ловця щось своє. Можна, це може бути 5 волосся, наприклад. Це може бути якийсь амулет, який, знаєте, щось вам подобається, це навіть брелок, якийсь камінчик, чи ракушка привезена з моря, яка дуже, ну, дорога вам. Ви можете прикріпити до цього ловця, це ініціація, тобто ви його робите суто своїм, і він під ним працює у вас. А які сни снить Ілона Бродська? Різнокольорові. Чи працює це плетиво? Я зима і сіро, бо не кольорові сни, а літом... Літом я так втомлююсь, що нічого не сниться. А чи працюють ваші ловці снів? На мене? Так, да. Чи я діють? Я кажу, я собі на день народження. Ну, сплю я добре. Ні, ну серйозно. Так, ніж не знову, а ти наступна. Кошмар не зняться, серйозно. Кошмари мені не зняться. Я не знаю, як моє домашнє, але мені не зняться. Дякую.